Доброе утро, я Сергій Сергійович, я писатель. Сергій Сергійович – письменник. Пише книги навіть в туалеті. Мріє про дитячі казки. Де вчитися на письменника? Не знаю, я думаю, що нігде. Я думаю, що люди, яким є о чому сказати, які вміють це зробити, які вміють підмічати деталі, можуть це робити прямо вдома, не відходя від каси. І навіть для цього не потрібно ніякого спеціального обладнання, тому що, в принципі, дві мої книги були написані зі смартфону. Чому ви вирішили писати книги? Я повернувся з війни і написав про цю війну книжку. І вона вдруг так стала, в мене добре вийшло. Це мене в якій степені воодушевило, і я продовжив писати. Опишіть свою робочу обстановку. Моя робоча обстановка мало похожа, мало відрізняється, чим від ваших, в принципі, домашніх цих обстановок. Я пишу там, де ви їсте, я пишу там, де люди сплять, я пишу там, де люди відпочивають. Я пишу вдома в будь-якому положенні, пишу на кріслі, пишу за столом, пишу в темній кімнаті, в світлій кімнаті, на кроваті. Це є навіть іноді в туалеті. Про що ваші книги? Мої книжки, по большому счету, це сліпок реальної житті, переміщений на бумагу. У мене так вийшло, що перша книжка моя про війну, вона в некоторій степені рефлексія, виходить. І, мабуть, вона повинна була побачити. А друга моя книжка про українське село, про таке, яке воно є, без стереотипів. Чи добре писали твори у школі? Так, да, однозначно. 15 років директор школи казав, що я рано чи пізно все одно напишу книжку, що в мене є стало. Що робити, якщо нічого не придумується? Общатися з людьми. При общенні з людьми буває, ти чуєш ті мотиви, яких тобі не вистачає для формування якоїсь определеної сюжетної картинки або определеної сцени. Саме настояще, що в житті відбувається, це відбувається в діалогах між людьми. В діалогах між людьми люди діляться, там, я не знаю, секретами своїх дітей, животних, діляться там, контактами врачей, от, обсуждають резину на машині. Да? От. Ну і взагалі всячески комуніцірують між собою, це є частина життя. І можна в такому маленькому отривочку фрази, нічого не знати, щоб знайти відповідь на свій питання. Книга, яку ви мрієте написати? Це дитячі сказки. Саме сложне, тому що в дитячих сказках обов'язково мораль. Там в всяких детективах, там і трилерах, хоррорах, бойовиках можна допустити щось на розсуждення читателя. В дитячих сказках обов'язково повинна бути в кінці мораль. Це діло їх неймовірно складне. Які жанри найпопулярніші серед читачів? Зараз, мабуть, найвеликий запрос на детективи. Хоча мені кажеться, можливо, це виключно моя фокус-група, да, і, тобто люди, які читають мене. Ну, люди устали, мені кажеться, от мої люди, мій читатель, він устав від форм, сюжетів. Сюжетні лінії, в кінці кінців, сводяться все або до Іліади, або до Одіссеї. Або герой пішов комусь давати пі***, або хтось прийшов до героя і отримав пі***. Того у людей більше запрос зараз на реальність. Чи перевіряєте ви книги перед тим, як вони з'являються на полицях магазинів? Так, да, обов'язково. У мене є фокус-група, в яку входять абсолютно практично всі верстви населення. Це 10-12 чоловік, починаючи від академіків, закінчуючи домохазяйками і студентами, які, на яких я обкатую, да, свої тексти. Що ви робите, коли не знаєте, де поставити кому? Нічого не ставлю запитую. У мене ще є редактор-коректор, який її десь там поставлю. Ваше ставлення до аудіокниг? У мене якісь трошки старі взгляди, да, на все. Я привик до книги. Книга – це татуїроване дерево, вона повинна пахнути. Тому я формати електронних книг і аудіокниг, поки я ще формую своє відношення, до них не сформував. Який кар'єрний ріст у письменника? Нікакого. Не позбув на бентега, соплі, кофеїн з бороди, нікотин з носа. От. І одиночество. Дайте пораду всім людям, які хочуть бути письменниками. Якщо б я міг дати совет починаючому писателю, якщо б його показали по телевізору, я б, мабуть, сказав би, що не треба сумніватися, треба просто брати те, що під рукою, і писати. Просто брати і писати, набирати строчка за строчкою, слово за слово, нікому не вірити і йти до кінця.